Наталія Павлівна вийшла на пенсію близько року тому. Раніше була суддею. Розповідає, довелося працювати до 65 років, адже не вистачало стажу. Я вважаю, для жінки оптимальне – це 55 років. Ті жінки, які захочуть, вони будуть працювати. Ви ж знаєте, що жінка працює не лише у себе на роботі, вона і працює в сім'ї, несе тягар достойний, виховує дітей, обслуговує сім'ю чоловіка і дітей. Лариса Петрівна також вважає, що пенсійний вік для жінок має бути меншим. То не гарно. Будуть наші діти як-ото страдати, і внуки будуть страдати. Ні. Ну, державі це, мабуть, вигідно, а людям ні. Нехай пенсії збільшать. Пропрацювала до 55 років і пані Надія. Ділиться, зараз грошей не вистачає, проте є кому допомогти. Внуки і син допомагають мені. Матеріально, деньгами. Вот. Ну, а так ми з мужем економимо. Ну, звісно, я не хочу сказати, що ми там голодаємо чи це саме. Ні, ми живемо нормально, я ж говорю, що, звісно, якщо було б трохи більше, ми б вільніше себе почували. Розмір виплат залежить від віку та стажу. Проте цього року пенсійний вік для жінок збільшать. До 1 квітня на відпочинок можна вийти ще у 59, після – у 59,5, а через рік – тільки у 60. Необхідний стаж для призначення пенсії складає 27 років. В 21-му році вже 28, і так до 2028 року загальний стаж трудовий складатиме 35 років. Якщо жінки не мають необхідного трудового стажу, пенсійний вік буде 63 роки складатиме та 65, залежно від їхнього стажу. Нині кількість стажу для жінок та чоловіків однакова. Проте останні вже цьогоріч виходять на пенсію у 60 років. Карина Анциферова, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».